Минулого тижня Ужгород залишився без швейка. Міні скульптурку, яка не один рік прикрашала київську набережну, поцупили невідомі. Так, швейк виглядав до зникнення. Персонаж творів Ярослава Гашика з'явився на перелах набережної 10 липня 2012 року. Символ українсько-чеської дружби, а також пам'ятник по воєнному періоду Ужгорода, поцупили в ніч на 24 березня. Проте такі пригоди з ним не вперше. Швейка того, що останні украли, і його украли, і перший раз взагалі з усіх мініскультур. Це на перилах уже четвертий швейк. Це ми хочемо так чесно сказати. Ми до цього нормально відносимося. Такий соціум соціум дозволяє це робити. І справді, за останні півроку це не перша скульптура, яка зникла в Ужгороді. На початку лютого з під третьої школи вкрали пам'ятник Томаша Гаріга Масарика. Все, що залишилось, це взуття першого президента Чехословаччини щодо версії, кому саме потрібні міні-скульптурки, їх є кілька. Це можливо бути, що одна людина, другий варіант, що це може бути колекціонер. Який збирає по одну всю мініскультуру. І третє, ми це теж розуміємо. Це крім мініскультур, в Ужоді ще викрали кілька бронзових елементів, це з гідрантів, це із пам'ятника Голодомора, це взагалі кощунство. Кощунство не тільки від тих, що вкрали, це злочин, да? а кощунство від тих, хто це бере як лом. І був один із епізодів, коли викрали безпосередньо у скульптора у самій майстерні вісім скульптур, і потім йому. Вже їх продали але дешевше. Загалом станом на сьогодні 45 мініскультур в місті відсутні чотири. Чотири куко це вужоді, барток, швейк в ужоді, бо ще є швейк в Одесі, який теж два рази крали, два рази повертали, і масарик. Швейк вже готується до відкриття в останній тиждень березня. Ми це зробимо до 1 квітня. Що він радив, тому що потім ідуть швейківські дні у Європі, готуємо до виливки другого масарика, кукоца і бартока. Всі вони будуть до сезону сакур, навіть якщо він буде карантинний, так виглядає, вони будуть стояти на місці. Тож варто сподіватися, що до початку цвітіння сакур всі чотири мініскультурки повернуться на свої місця і знову тішитимуть ужгородців. А після закінчення карантину і гостей міста.